І, власне, як ми вам і обіцяли, зараз поговоримо докладніше про операцію затримання підозрюваного в убивстві Ірини Фаріон. Ми маємо можливість дізнатися про все із перших вуст від міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Він зі студією наживо. Пане Ігорю, вітаю. Як мене чути? Вітаю вас, добре чую вас. Так, тож, будь ласка, розкажіть нам детальніше про подробиці затримання підозрюваного. 139 годин працювали всі оперативні служби, підрозділи кримінального аналізу, слідства. Працювала Національна гвардія для того, щоб прочесати 100 гектар територій. Як мене чути, добре? Так, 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 все в порядку зі зв'язком. Да. Працювали працівники Служби безпеки України, був присутній також в Львівській області, і процесуально нас підтримав заступник керівника Офісу Генерального прокурора. Нам допомагали журналісти, з якими ми також, які, з якими ми ділилися відповідною інформацією. Ну і, звичайно, сотні свідків, яких ми опитали, сотні камер, які ми розшифрували інформацію з них, це десятки терабайт інформації. Ми працювали, наші прикордонники на кордоні, і перевірили ми близько 58 тисяч осіб, які виїжджали за межі нашої держави, саме віку, в якому приблизно підозрюваний міг би відповідати. Ми залучали величезну кількість програмного забезпечення для того, щоб перевірити всіх осіб, про яких ми мали інформацію, про яких нам писали, про яких нам заявляли. І, повірте, це була титанічна цілодобова робота всього великого колективу правоохоронних органів. І, звичайно, що сьогодні кульмінація виявилась те, що ми затримали цього громадянина, який обґрунтовано підозрюється в скоєнні цього вбивства 19 числа Ірини Фаріон у місті Львові. Можу сказати, що це уроженець, і підтвердити, уроженець міста Дніпра. Йому на даний момент 18 років. Він зараз знаходиться в підрозділах поліції, де з ним проводяться відповідні слідчі дії. Попереду дуже багато роботи. В той же час я можу сказати, що величезне місто Львів, величезна територія приміська. Ми відслідкували його розвідку, ми відслідкували його рух, пересування, ми відслідкували, як він переодягався, яким чином змінював походку, яким чином змінював маршрути пересування, змінював як мінімум 3 рази місця проживання, і це все робив достатньо скритно. Пересувався виключно, ми знаємо, яким транспортом, і повністю, я рахую, що буде зібрана, вже зібрана повністю доказова база для подальшого пред'явлення звинувачення даній особі. Тобто він діяв, по суті, як професіонал. Звідки він у 18 років, як думаєте, міг володіти оцим мистецтвом так ховатися? Слідство дасть відповідь на всі питання, але, наприклад, таку панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці 24-го року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння цього злочину. А можливо і інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних слідчих та процесуальних дій. Скажіть, а чи співпрацює зараз затриманий зі слідством? Можливо, він щось розповів, про що можна говорити в ефірі? Найближчий час ми для широкого кола і журналістів, і громадськості, і повідомимо час, коли ми зможемо представити відео та фото, які буде дозволено слідчими надати для розголосу. Цей час буде доведений в найближчі години. Угу. У себе в дописі в телеграмі ви зазначили, що імовірніше за все затриманий це лише виконавець. А чи є якісь думки вже, хто може бути замовником?
Після того, як ми попрацюємо з підозрюваною особою, коли ми зберемо більший обсяг його, про його життя, про його підготовку до скоєння цього і, можливо, інших злочинів, у нас буде більш повна картина. Але тут ми будемо працювати також з іншими правоохоронними органами, тому що дуже багато запитань і дуже багато інформації, яку ми вже отримали на даний момент, на жаль, на сьогодні і на даний час я з вами не можу нею поділитись. Головне, що злочин цей розкритий, і рахую, що та база, яка була зібрана доказова, вона достатня для того, щоб було пред'явлено даній особі відповідне звинувачення. А ну і звичайно, хочу ще раз сім'ї загиблої і всіх поєднав висловити слова співчуття. А як щодо мотивів убивства, чи є тут уже якась більша ясність з цього приводу? Дивіться, ми розглядаємо ті версії, які ми озвучували. Це і можливий російський слід, це і громадська діяльність. І неприязнь, особиста до неї неприязнь. Тому ці версії всі залишаються. Звичайно, що вони можуть бути десь поруч, доповнені ще четвертою якоюсь версією, але це вже покаже слідство. Угу. Ну і останнє, чи можу я запитати, коли обиратимуть запобіжний захід цьому хлопцеві і де, якщо це можна говорити? Я думаю, що сьогодні-завтра цей захід буде обраний. Угу. Дякую вам дуже, пане міністре. Я нагадаю глядачам, це був міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.